Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк, і я відразу попереджаю: якщо ви терпіти не можете Олексія Арестовича, якщо саме це прізвище викликає у вас алергію, вам краще не дивитися це відео, тому що тут буде дуже багато Арестовича. Сьогодні цей чоловік повідомив, що написав заяву на звільнення із посади позаштатного радника Офісу Президента. І практично відразу прийняли. Тобто від сьогодні Олексій Арестович не є представником української влади у жодному прояві, і всі його майбутні заяви, а я впевнений, що їх буде ще чимало, варто сприймати як його особисту позицію. Власне, ми вирішили підсумувати черговий етап феєричної кар'єри Арестовича, як він починався, чим запам'ятався і що врешті-решт стало останньою краплею. Власне, про останню краплю. Минулої суботи, 14 січня, Росія вчинила чергове масове вбивство мирних українців. Важка ракета Х-22, випущена із території Росії, влучила у багатоквартирний будинок у Дніпрі. Цілий під'їзд будинку було повністю зруйновано. Рятувальна операція завершилась лише сьогодні. 44 людини загинули, 79 отримали поранення. Олексій Арестович ще у ранзі радника Офісу Президента. Це, до речі, доволі дивна посада, і з нею пов'язана дивна історія, але про це трохи пізніше. Прокоментував цю трагедію на ютуб-каналі російського політика, оглядача і блогера Марка Фейгіна. Ось що сказав Арестович. Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было? Нет, по ее сбили, она упала на подъезд. Она упала на подъезд? Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала. Цю заяву відразу почали розносити російські пропагандисти, мовляв, ось бачите, українці самі визнають, що це вони збили ракету, яка мирно летіла нищити якийсь об'єкт цивільної інфраструктури. Значить, вони самі винуваті. Я не буду зараз зупинятись на тому, чому така теза є маніпулятивною і просто брехливою. Нагадаю лише, що командування Військово-повітряних сил України того ж дня офіційно спростувало слова Арестовича, заявивши, що ракети такого типу українська протиповітряна оборона в принципі не може збивати, бо наразі вона не має для цього потрібної зброї. Вже у понеділок Олексій Арестович спробував якось виправдатися. Він написав, що був втомлений у той день, невиспаний, і інформацію йому надав якийсь його друг, який колись працював в протиповітряній обороні і був у момент вибуху у Дніпрі і чув якісь вибухи. І меседж його, Арестовича, мав бути зовсім інший, а його неправильно зрозуміли. Однак таке пояснення, мабуть, не спрацювало, і вже сьогодні вранці Арестович видав наступне повідомлення, якому вже визнав, що, цитую, допустив серйозну помилку у прямому ефірі. І просив вибачення у всіх, у кого викликали біль його слова. Однак і це вибачення не врятувало кар'єри Арестовича. Вже менш ніж за 2 години Арестович викладає фото своєї заяви про відставку. Мовляв, хоче показати приклад цивілізованої поведінки. Ну що ж, це справді цивілізована поведінка, коли людина після такої лажі йде у відставку, щоб не шкодити своєю поведінкою репутації тієї інституції, яку вона представляє. Але цей шлях від помилки до відставку, тобто спочатку спроба виправдатися, потім спроба попросити вибачення і лише потім заява, і те, що цю заяву задовільнили практично миттєво, це все дозволяє припустити, що рішення піти з Офісу Президента Арестович приймав, ну, скажімо так, не дуже добровільно. Я також можу припустити, що рішення позбутися Арестовича в Офісі Президента прийняли, так би мовити, за сукупністю, бо надто багато було скандальних історій, пов'язаних із його словами. Зараз ми оглянемо ті, які запам'яталися найбільше. Отже, із чого все починалося? 24 лютого минулого року, перший день повномасштабного російського вторгнення, і Олексій Арестович, на той момент він уже 1.5 місяці, як колишній спікер тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України. Можливо, пам'ятаєте, була така група, вона займалася безнадійною справою закінчити російську інтервенцію на Донбасі якимось мирним шляхом. Так от, колишній спікер і радник цієї групи Олексій Арестович несподівано з'являється у ролі фактично речника Офісу Президента. Ну, час тоді був такий напружений, ніхто особливо не питав, яким чином Арестович знову в грі. Його сприймали всі як офіційне і надійне джерело інформації від української влади. Арестович тоді практично щодня проводив брифінги, на яких він повідомляв про події війни. Він багато коментував, і тоді багато хто оцінив його позитивний вплив на нашу психіку, його спокійний голос, його впевнені інтонації.
розкручували українців. Він навіть озвучив повідомлення, можливо, пам'ятаєте, про початок і кінець повітряної тривоги в офіційному додатку для смартфонів. Смартфони тоді голосом Арестовича повідомляли, що почалась тривога або тривога закінчилась, можете виходити з укриттів. Ну, але досить швидко щось пішло не так. Перша, скажімо так, дещо самовпевнена заява Арестовича прозвучала вже 22 березня. Тоді в ефірі об'єднаного телемарафону він заявив, що активні бойові дії припиняться за 2-3 тижні. Я знайшов пряму цитату, ось вона. Вони будуть наступати, поки не скінчаться, а скінчаться вони дуже швидко. Я даю 2-3 тижні на припинення активних бойових дій, тому що нічим буде. Тут я хочу зауважити, що Арестович не говорив, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Він говорив не про війну, а про активні бойові дії. Але ці слова спочатку потрапили в новини, потім вони потрапили у меми, і в масовій свідомості залишилась теза, що Арестович обіцяв закінчити війну за 2-3 тижні. Це прокляття потім буде переслідувати його до самої відставки. Арестович постійно буде робити якісь заяви, а потім постійно буде виправдовуватися, що його слова якось перекрутили, вирвали з контексту. Так от, минуло 3, потім 4 тижні, ні активні бойові дії, ні війна не закінчились, і 11 квітня в ефірі того ж Марка Фейгіна Арестович робить новий прогноз: війна, по суті, триватиме ще 13 років. Ось його цитата. Кілька військових сутичок до 2035 року нам гарантовані. Це означає по зіткненню кожні 2, а можливо 5 років, і великі зіткнення кожні 7-8. Ну, тут справді нема до чого доколупатися. Щоб перевірити точність цього прогнозу, нам треба принаймні дожити до 2035 року. Але ви можете оцінити розмах уяви цього прогнозиста від 2 тижнів до 10-літь. Але варто визнати, що популярність Арестовича у той час зашкалювала. Його поява на будь-якому ютуб-каналі автоматично означала сотні тисяч переглядів. Усі хотіли інтерв'ю з Арестовичем, його запрошували на усі майданчики. Його заяви викликали масову реакцію, і йому це, схоже, почало подобатись. 12 червня, знову ефіру Фейгіна, Арестович коментує надання українського громадянства Невзорову. Проблема гораздо шире. Вона проявилась вполне по поводу предоставления гражданства Невзорову. Да, да. Когда все страшно завопили, тут у нас патриоты, что значит, ну куда Глебычу, значит, гражданство, он же был подлый имперец, там и рижский ОМОН, и всякое такое. Посмотрите, Литва до сих пор его не пускает, он персона нон грата. Проблема это звучит так. У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Угу. Маленькая культура. Это маленькая унифицированная культура, которая годится для очень маленького и моноэтничного государства типа Венгрии. Но Украина это не такая страна. У нас поликультурная страна. Угу. Очень много разных культур. И унификация до... Какая бы ни была война, какие бы патриотические лозунги ни звучали, какое бы ни было желание как можно больше забыть русских слов... И так далее. У нас это все аргументация, это все на уровне фабрики мнений, это несерьезно, но тенденция, которая за ним стоит, она стоит того внимания. Вот я не дам построить здесь, пока я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой. Тоді ці слова Арестовича викликали закономірне питання, а це точно радник українського офісу президента? Чи може він вже... уявив себе батьком і лідером нації, який може визначати майбутні країни. Полилися тони хейту. У відповідь Арестович просто обматюкав своїх критиків. В моїй житті є дві групи. Це кремлівські і українські патріоти в кавичках. От вони одними і тими ж словами, як під копірку. Тільки язики різні. Одними і тими ж словами одну і ту ж говорять. Знаешь, меня чисто как философа и человека, увлекающегося психологией и свободного художника, так, все время интересует, а в чем же причина следственной связи этой морфологической подобности этих двух категорий граждан? И какой ты ответ даешь? А я думаю, что это одно и то же. Дело в том, что славные украинские патриоты, в кавычках, есть же настоящие патриоты, они плоть от плоти российского архетипического поля, скажем. То есть они здесь в Украине предлагают сталинскую национальную политику сталинскими методами. Знаешь, в чем? Они меня затыгали массово, я их обозвал, какими они являются, но я их пожалел, это же национальное достояние.
И я смягчил формулировки, как бы, да. И они меня там массово затегали и начали разбираться, потому что мы, видишь ли, мы в эфире сказали, что маленькая культура в Украине. Маленькая культура, да. Ну, это да. Ну, мы разъяснять им не будем. Это все равно бесполезно. Значит, смысл в чем? Что я прошелся по этим тегам, посмотрел, что же они там пишут. Значит, знаешь, какая главная претензия? Что я изменяю им вместе с тобой латынина. Что я определяю, она рвется, эта претензия. Значит, что российской оппозиции я уделяю больше внимания, чем им, таким замечательным, красивым, сладким, вкусным и очень продвинутым. Втім, люди і далі хотіли слухати Арестовича. Людей цікавила його думка практично з будь-якого приводу. Арестович хоче повідомляв, що він думає. Так, 19 червня Арестовича питають про його ставлення до ЛГБТ. Ну, справді, кого може цікавити думка радника Офісу Президента про ЛГБТ України, як Україні, яка веде війну? Але ж питають і отримують відповідь. Іванка Кухта, як ви відноситесь к ЛГБТ? Ну, я багато разів говорив і не буду скривати, к ЛГБТ я відношусь як людям з девіаціями, тобто з відклоненнями від норми поведення. Я в этом смысле консерватор. Другое дело, что я не точно против их преследования. Я считаю, что человек всегда должен видеть в другом человеке, прежде всего человека. Ці слова якось не вписувалися в образ України як прогресивної демократичної країни. У західному світі така заява однозначно трактується як прояв якоїсь печерної гомофобії. І в Україні вона викликала закономірне обурення ЛГБТ-спільноти. Однак, схоже, Арестовичу було мало хейту. І вже наступного дня він вирішив поділитися своїми думками про всіх активістів. Я можу зацитувати цей його допис у Фейсбуці. «Українська культура вражає та захоплює. Доти, поки туди не допустили активістів. У світі немає жодної людини, яка б відчула українську музику та не захопилася, тому що там немає активістів. Україна домінує у кіберспорті, активісти ще не добралися. Агроінновації, банкінг, електронна держава, навіть збройні сили. Ми демонструємо світові зразки, від яких він шаленіє та бажає дотягнутися, поки там немає активістів». Кінець цитати. Ну, я навіть не хочу детально коментувати цей допис. Єдине, що скажу, волонтери, які допомагають Збройним силам, це теж активісти. І ці слова Арестовича, мабуть, мали на меті образити, ну, якщо не всіх, то якомога більше українців. Ідемо далі. 10 серпня Арестович дає чергове інтерв'ю уже не Фейгіну, а Гордону. І він там скромно заявляє, що має намір балотуватися на виборах президента. Звісно, якщо на цих виборах не буде Зеленського. Ну, пока президент президент, да еще верховный главнокомандующий, военное положение. В принципе, эти разговоры не вполне корректным для меня вести считаю. Второй момент. Если он пойдет на второй срок, я, естественно, не буду его подрезать. Ни в коем случае. Это технически невозможно. А если нет? А если нет, надо будет думать уже. То есть, если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй срок... Я буду подаваться. Вы пойдете в президент? Пойду. Я хочу посмотреть, как вот это будет. Вот самое главное заявление Алексея Арестовича. І десь, власне, тоді українські журналісти почали цікавитися статусом Арестовича. Він взагалі хто? Посадовець чи блогер? Як розцінювати його слова? Це офіційна позиція, чи це позиція, чи це особиста позиція, чи це позиція радника Офісу Президента? Тим більше, що тоді ж у соціологічному опитуванні, проведеному Київським міжнародним інститутом соціології, Арестович опинився на другому місці у рейтингу лідерів думок, яким довіряють українці. Він там був відразу після Зеленського і на дві сходинки вище від Залужного. У серпні видання «Тиждень» зробило офіційний запит до Офісу Президента і отримало відповідь, що Арестовича немає у переліку радників-посадовців Офісу Президента. Тоді справжній радник голови Офісу Президента Михайло Подоляк пояснив, що Арестович має посаду радника цілої установи. Цитую, «Він так багато говорить, що ми зробили його радником одразу всього Офісу». Мені здається, що вже в цьому формулюванні «він так багато говорить» можна помітити певне роздратування висловлюванням Арестовича. І справді з того часу скандальних заяв якось поменшало. Можемо згадати хіба ще один ефір Фейгіна від 29 серпня, на якому Арестович скромно натякає на своє високе військове звання. Тут бойова робота. Угу. Все, да? Доклад закінчив. Полковник Арестович закінчив. Хорошо, а як? Ти ж був подполковник. Що, вже полковника дали? Проговорився. Да, понятно.
Після цього народний депутат Ярослав Юрчишин подав запит до Міністерства оборони, яка у відповідь повідомила, що громадянину Арестовичу звання полковник не надавалося. Не знаю, можливо, після цієї історії пан радник всього офісу отримав останні попередження. І справді цілу осінь і півзими ми не чули від нього чогось такого ж яскравого, допоки не сталася трагедія у Дніпрі і Арестович не втримався. Ну що ж, це була швидка і яскрава кар'єра із закономірним кінцем. Надто часто Олексій Арестович підставляв офіс президента, даючи зручні паси його противникам як всередині, так і за межами України. Написана і задоволена заява про відставку. Це, як на мене, довгожданий хеппі-енд цієї історії. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте якісь зауваження, напишіть їх у коментарях. Ну і якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.